Поліцейські затримали чергову банду викрадачів людей. В її складі четверо чоловіків. Двоє з них судимі за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Їхньою жертвою стала комерційна директорка одного із великих підприємств Дніпра. Їй 56 років. Ввечері 18 лютого жінку викрали прямо в центрі Дніпра, під дверима її офісу. Зловмисники погрожували ножем, вимагали 300 тисяч доларів, а потім насильно посадили її у свою машину – Volkswagen Passat. У ході спецоперації правоохоронці зупинили авто і звільнили жінку. Вона не постраждала. Викрадачів затримали у межах центра міста за 2 кілометри від місця злочину. Кримінальне провадження відкрили за 2 статтями – 146 та 187 – викрадення та розбій. Самий старший з них – це 77-го року народження, місцевий мешканець, самий молодий – 88-го. Наразі перевіряємо їх на причетність до інших злочинів, як на території нашої області, так і взагалі держави. Даним особам загрожує позбавлення волі до 10 років. Слідство триває.